Кременеліниччини, якими подіями запам'ятався ще один робочий день. Інформацію для вас зібрали мої колеги. Як завжди у цій порі готові розповісти вам про найважливіші та найцікавіші події з життя регіону. І сьогодні у випуску, зокрема, розкажуть про таке. Екстрена медична допомога. Чи почали поліпшувати умови праці медиків? Сміттєпереробний завод. Бути чи не бути? Сторони конфлікту обговорили питання з очільником області. Купатись заборонено. Води Південного Бугу небезпечні для здоров'я. Плюс 12. За минулу добу на Вінниччині лабораторно підтверджено 12 нових випадків коронавірусу. Про це йдеться у повідомленні МОЗ України. Станом на ранок 7 липня у Вінницькій області загалом зафіксовано 1979 випадків COVID-19. Натомість за добу кількість тих, хто подолав коронавірус, на Вінниччині зросла на 32 людини. Загалом з початку епідемії в області одужало 1366 пацієнтів. На жаль, протягом доби зафіксовано 2 нових летальних випадки. З початку епідемії в області померло 32 людини із COVID-19. Наразі на Вінниччині значиться 581 активний хворий. Наприкінці червня розголосу набула інформація про спалах коронавірусу у Вінницькій станції швидкої допомоги. Тоді серед понад 200 працівників діагноз COVID підтвердили у 76 людей. Інфекцію підхопили водії, фельдшери і лікарі бригад. Працівники швидкої нарікали на умови, в яких працюють. Після розголосу допомагати лікарні обіцяли багато чиновників. Проте ситуація не змінилась і досі. У якому стані знаходиться екстрена медична допомога – дивіться далі у сюжеті. На станції швидкої працює понад 200 людей. Приміщення затісне для такої кількості працівників. Через погані умови про дотримування дистанції не може йти й мови, кажуть лікарі. Тому кількість хворих на COVID постійно зростає. Наскільки я знаю, була остання цифра – 76 викликів. Ось 76 хворих. Коли на підстанції набирають ПЛР, то всі працівники другої бригади стараються зробити тести. Кожного ранку скринінг температури перед початком і вечором, коли на зміну заступаємо, де скринінг температури. І дійсно і загальні скарги, хто які в себе виявляє. Попри те, що фінансувати роботи тоді визвалися, результату з цього мало. Будівля станції швидкої все ще потребує капітального ремонту, каже керівництво центру екстреної медичної допомоги. Для початку потрібно, щоб було приміщення. От коли вже буде приміщення, якесь вирішено, де ми будемо, тоді дійсно потрібно, якщо якийсь ремонт робити і так далі, то звертатись і до адміністрації міста, області і, можливо, ще й до якихось благодійних. До нас, звісно, у нас був губернатор. Також Грабович була очільник. Нам пообіцяли, що нам будуть шукати кращі умови. Я думаю, над цим вони працюють саме зараз, але поки що за 2 тижні, поки нічого не змінилось. Ну, я надію, що нам знайдуть приміщення, і в яких будемо працювати медичний персонал в кращих умовах. В центрі екстреної медичної допомоги досі сподіваються, що їм допоможуть і відремонтують приміщення, адже працювати в неналежних умовах вкрай важко. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина. Сміттєзвалище в Людовці бути чи не бути? Довкола цього питання тривалий час точаться розмови та навіть конфлікти. Люди не ймуть віри, що обіцяний сучасний завод із переробки сміття буде. Натомість впевнені, під приводом заводу хочуть облаштувати звичайне сміттєзвалище. На чиєму боці правда, розбирався очільник області Сергій Борзов. Він зустрівся із ініціативною групою противників сміттєсортувального заводу. Про деталі перемовин – далі у сюжеті. Як і обіцяв, очільник області зустрівся з ініціативною групою, яка виступає проти будівництва сміттєпереробного заводу коло села Людовка, що на Жмеринщині. Місцеві жителі надали Сергію Борзову низку аргументів, які, на їхню думку, унеможливлюють розташування об'єкту поблизу даного населеного пункту. Є всі шанси, що може в майбутньому бути забруднений Південний Буг, тому це не
навіть не місцеве питання, це більш уже таке питання державного значення, тому що ми знаємо, що Південний Буг він протікає через значну частину території України, тим більше, що впадає туди в Чорне море. Це може бути екологічна катастрофа не лише в Жмеринському районі, а за собою потягти і немалу частину України. Аби уникнути забруднень, активісти наполягають на проведенні додаткових експертиз та створенні робочої групи при облдержадміністрації, яка б детально вивчила обставини справи. Ми наполягаємо на проведенні екологічної експертизи, тим більше, що на фото, яких вам подали, там видно, що і неподалеку ця річка Рівець. Більш того, ми дістали інформацію, у нас є карти підземних сховищ, там під цим лісом два підземних озера прісної води. Для прийняття конструктивних рішень голова ОДА ініціював спільний виїзд на місце запланованого будівництва сміттєпереробного підприємства. До пошуків розв'язання проблеми він закликав долучитись, зокрема, екологів, правоохоронців, представників місцевого самоврядування. І з усіма документами ми запрошуємо представників Вінницької міської ради. З цим питанням. В свою чергу запишіть, будь ласка, щоб я їхав туди з профільним екологічним департаментом. І чекаю вас всіх, тому що саме ви маєте задавати як громада запитання. Попередню зустріч запланували на середу, 8 липня. Через дитячі пустощі зайнявся сарай у Липовецькому районі на Вінниччині. Як повідомляють у прес-службі головного управління ДСНС у Вінницькій області, вогнем було охоплено шиферну покрівлю споруди на площі близько 100 квадратних метрів. Ймовірною причиною пожежі рятувальники називають дитячі пустощі з вогнем. Поліція Вінниччини викрила злочинну групу, яка підозрюється у виготовленні та розповсюдженні дитячої порнопродукції. Як з'ясувалось в ході слідства, 35-річний громадянин Австрії та його 22-річна дружина у приватному будинку під виглядом модельного агентства облаштували дитячу студію, де без згоди батьків здійснювали фото-відеозйомку напівоголених малолітніх хлопчиків та дівчат. Виготовлені матеріали продавали на закритих сайтах. Працювали так впродовж 3 років за виготовлення та розповсюдження предметів порнографічного характеру, що містять дитячу порнографію, затриманим загрожує ув'язнення до 12 років. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права застави. Попереднім слідством встановлено, що зловмисники в приватному будинку під виглядом модельної агенції виготовляли фото-відеопродукцію з ознаками дитячої порнографії, яку в подальшому реалізовували в тому числі за кордон за криптовалюту, яку потім конвертували у гривні. Встановлених обшуків слідчими були вилучена комп'ютерна техніка, електронні носії інформації та інші речові докази, які свідчать про злочинну діяльність цих осіб. Засмагати можна, купатись заборонено. Вінничанам рекомендують утриматись від плавання в Південному Бузі. Все через кишкову паличку. Її вміст у водоймі в рази перевищує норму. Чим загрожує здоров'ю купання в річці та чи очікувати городянам на офіційне відкриття пляжів – дивіться далі у сюжеті. Вода в річці Південний Буг буквально кишить кишковою паличкою. Лабораторні дослідження показали, що вміст лактопозитивних бактерій місцями майже в 10 разів перевищує норму. Тож фахівці Держпродспоживслужби рекомендують громадянам не купатись у водоймі, аби уникнути інфікування. Можна завиряти, можна відпочивати, можна прогулюватись. Є паркові зони, але купатися, на жаль, не можна. Особливо звертаємо увагу, що це стосується маленьких діток. Тому що при купанні, при нирянні, дітки це дуже полюбляють, вода може потрапити в ротову порожнину, таким чином можуть викликатись різні захворювання. Наприклад, гастроентероколіт, який може проявлятися і порушеннями шлунково-кишкового тракту, там пронос, підвищення температури, загальна слабкість і таке інше.
Аби попередити відпочивальників про небезпеку на пляжах, встановили таблички «Купатись заборонено». Проте громадяни на них не зважають і щодня рушають до водойми, аби покупатись та позасмагати. Кажуть, заходити в річку не бояться, відпочивають тут роками. І альтернативи немає. Ми не купаємося, ми граємося в пісочки. Вона не лізе в воду, я її не пускаю. Ми їм руки, беремо водичка з собою, салфетки, антисептик. Попшикали і поїхали додому. Люди вибирають там, де ближче і зручніше. У мене немає іншого варіанту. Вибору немає, доводиться послуговуватись тим, що є. Це для мене просто здоров'я, для мене це настрій на цілий день, для мене це жива вода. Тут живе риба, для мене ця вода чиста. Відпочивати вінничанам на пляжах не рекомендують і через карантин, аби не підхопити коронавірусну інфекцію. Саме через це пляжний сезон в місті офіційно не стартував. І на узбережжі не чергують ні рятувальники, ні медики, а також не встановлені і душові кабіни та вбиральні. З учетом санітарно-епідемічної ситуації, яка склалася в місті Вінниці та взагалі в країні, дані зони відпочинку закриті. Рятівники та медичні працівники у нас готові для виконання своїх обов'язків, але вони можуть виконувати свою роботу тільки після повного зняття з карантину. Чи відкриють офіційно пляжі у Вінниці, наразі невідомо. Все буде залежати від епідеміологічної ситуації. Світлана Пашенко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина. Це усі новини вівторка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Не забувайте стежити за нами в інтернет-просторі, на YouTube-каналі та в соціальних мережах. На цьому ставимо крапку. Бажаємо вдало провести час. До зустрічі на рідному каналі.